Стан злітно-посадкової смуги сьогодні не дає нам можливості приймати сучасні літаки, які є на балансі авіакомпаній. Ми будемо спільно працювати над тим, щоб розробляти проектно-кошторисну документацію на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Будемо всі спільно працювати для того, щоб ми були включені в державну програму на проведення реконструкції, що на перспективу дасть нам можливість здійснювати чартерні рейси і надання таких послуг. Нас вже виявив один громадянин, який є власниками двох літаків, і вони вже беруть в нас в оренду асфальтовану площадку, де будуть будувати ангар для своїх літаків, а це є і перспектива діяльності, і надходження додаткових коштів для нашого підприємства. В цьому році, я думаю, що мала авіація і створення центру вантажних перевезень буде давати нам перші ті надходження, які ми будемо спрямовувати на залучення фахівців по відновленню діяльності аеропорту.